Ось така, друзі, консистенція у нас вийшла. Бачите, яке воно ніжне, взбите і дуже смачне. Так, беремо ложку, змочуємо її водою. Ось так, бачите, легенько, воно собі накатується. 2 рази скуштував, зараз ще разочок. Дуже смачно. Це так смачно, що, подивіться, кулька улетіла, не знаю, отак. Піум. І все. Сало, солодкий смак, ті шкварки. Ну, коротше, якщо ви не спробуєте, то знайте, що життя не вдалося. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом смачного морозива. В домашніх умовах і не простого морозива, а морозива з салом. Тому бонусом лайк, підписуйтесь, якщо ви то ще не зробили, ну а ми будемо з вами починати. І так, для початку нам треба приготувати основу. Тому що, як ви знаєте, домашнє морозиво по класиці готується на жовтках. Тому нам треба приготувати цю жовтково-вершково-цукрову основу. Для цього нам потрібно, як ви вже зрозуміли, яйця, які я помив з миючим, або є такі спеціальні таблетки, які ви замачуєте, і вони очищаються від бруду і всяких там бактерій. Далі я взяв вершки. Вершки у мене 30%. Далі цукор, звичайний цукор. І нам ще буде потрібно вершкове масло, але це вже трошки пізніше. І так, ми будемо зараз з вами робити на 1,5 закладки. Тобто нам буде потрібно 15 жовтків або 300 грамів. Тому що середнє яйце 50 грамів має жовток, який важить 20 грамів. Але краще то робити через ваги. У мене яйця 50 грамів, тому я беру просто 15 жовтків. Так, беремо яйця, розбиваємо. І нам треба відділити білки від жовтків. Нам потрібні тільки жовтки. Так, і пересипаємо сюди наші жовтки. До речі, забігаючи наперед, відповідаю на ваше питання, а що ж робити з білками? Перше, це може бути, звичайно, бізе або меренга, це може бути якийсь меренговий рулет, там, до речі, зараз в тіктоці тренд іде, всі роблять там з полуницею, з черешнями і так далі. Звичайно, це може бути більш просте, це білковий омлет, тобто варіацій безліч. Хто реально безвідходно використовує продукти, він знайде, куди їх діти. Я вам дав як мінімум 3 варіанти. Також, звичайно, як ще можна відділити білки від жовтків, швидше, да? Просто берете, так в руку їх перекидаєте, і у вас жовточок залишається в руці. Тобто це набагато швидше. То нам потрібно зараз буде взяти 15 жовтків, 200 це буде 300 грамів жовтка. Тут ми будемо робити зараз з цієї основи 3 різних морозива. Далі беремо цукор. Я беру зараз на цих 15 жовтків 200 грамів цукру. Потім в кінці рецепту будемо, звичайно, пробувати і там по ходу діла додавати. Тому що я робив завжди морозиво такими зі стабілізаторами. Це там трималін, інвертний сироп, глюкоза, далі там промікс G, промікс S, тобто для желато, для морозива і для сербетів. Тобто я робив в ресторанах більш такі професійні версії. Зараз ми робимо домашню. Беремо звичайний цукор і зараз будемо з вами гратися і реально по ходу куштувати, для того, щоб розуміти, там солодніше, там чи менше солодкості треба розуміти. Тобто 200 це буде точно добре, а вже якщо треба буде більше, то ми додамо. Тому додаємо поки що 200 грамів. Далі беремо 600 грамів вершків, 30%, несолодкі, звичайні, хороші вершки. Фірм безліч, беріть ті, які вам більше подобаються, головне, щоб вони були максимально жирні. Тобто 30-33%, можливо ще 25% підійде, але краще максимально жирні. Далі що ми робимо? Беремо вінчик і перемішуємо нашу масу до однорідної консистенції. Нам не треба її взбивати, нам не треба оцієї лишньої суєти. Просто перемішати, щоб все у нас з'єдналося. І далі ми вже будемо з вами на водяній бані це все заварювати. В ідеалі це температура 83 градуси. Але як мені показує практика, 83 градуси я майже ніколи стільки не заварюю. Тобто я вам зараз все покажу. У мене є ось такий пірометр, який показує температуру. Зараз, бачите, у нас 19 градусів. Якщо ви подивитесь, ось, бачите, чик, воно показує температуру поверхні. Ось таку штуку ми будемо вимірювати поверхню нашого
нашої основи. Але я вам покажу, бо ви впевнений будете писати, а якщо нема пірометра, що тоді робити? От я вам покажу, яка має бути текстура і яка має бути маса. Як ви бачите зараз, вона така, рідка, так? От нам її треба буде заварити, для того, щоб лецитин, який є в жовтках, він запрацював і почав стягувати нашу основу, так? Зараз я все вам дуже подробно, детально, все максимально детально вам покажу. Бачите, я вчусь, щоб іскорінити суржик з моєї мови. Тому давайте будемо ставити водяну баню, таку кастрюльку, включаємо і доводимо до кипіння нашу воду. Далі на водяній бані заварюємо нашу основу. Чому, до речі, запитаєте ви, робити це треба на водяній бані? Я вам скажу, що є там у нас такі, не у нас, а десь там, недошефи, які готують прямо кастрюлі. Це дуже великий ризик, тому що дно, якщо вже прихватиться і десь хоча б трошки пригорить, все, треба буде перероблювати, тому що молочні продукти дуже швидко натягують смаки. І не дай Бог десь пригорить, все, треба перероблювати. Тому водяна баня дає нам можливість рівномірно, плавно і 100% його заварити. Така, друзі, текстура вже буде добра. Тепер давайте перевіримо, скільки ж це буде градусів. То, що я вам казав, 83 градуси не треба, я не певний, що тут є 83. Так, наш пірометр показує, бачите, 60, грубо кажучи, 5-66 градусів. Це говорить про те, що, як кажуть там великі кондитери, 83 градусів, менше не можна, та можна. Нам треба зробити ось таку текстуру. Ось подивіться, будь ласка, ось на цю текстуру. Ось отака вона має бути. Бачите? Заварена. Заварені жовточки, крем. Це ще називається заварний крем, простими словами. Це ще називається крем англес. І це основа для нашого морозива. Просто та зрозуміло. Тому, в кого нема пірометра, друзі, беремо по моїй карточці грамовку і доводимо до ось такої консистенції. По часу у мене це зайняло, десь, напевно, що хвилин 15. 15 хвилин я ось так от на водяній бані, помішуючи, довів до ось такої консистенції. Знімаємо з водяної бані та охолоджуємо. До кімнатної температури буде добре. Якщо до кімнатної, буде добре. І так, беремо варено-копчений бекон, або просто можна взяти сало з м'ясом, або ще є таке сало, воно підкопчене також продається. Нам треба сало з м'ясом, саме головне, що треба зафіксувати. Тепер що ми зробимо? Знімаємо цю шкірку і нарізаємо такими невеличкими кубиками. Далі ми будемо це все обсмажувати до такого максимально темного кольору, прямо до таких, я б сказав, шкварок. Бачите? Ось так. Далі перекладаємо наш бекон або сало з м'ясом на розігріту сковорідку і вижарюємо його до такого хрусткого стану, як до шкварок. Як ви бачите, ось така консистенція вийшла. Ми вижарювали 15-20 хвилин на середньому вогні, щоб воно стало наше сало або бекон ось такий хрусткий, бачите, і ось такого кольору. Тепер, що ми робимо далі? Ми беремо молоко 300 мл і заливаємо прямо сюди. І тепер цю нашу суміш залишаємо, поки молоко охолоне, набере на себе всі смаки бекону, сала або що ви там взяли. І далі вже будемо його замішувати і заморажувати. Додаємо наше молоко, настояне на беконі чи салі з м'ясом, чи верніше сказати навіть шкварками, до нашої основи. Перемішуємо нашу основу. Далі починається саме цікаве. Є багато методів, як робити морозиво. Можна в фрізері. Ви можете писати, що це дуже дорого, хоча є недорогі фрізери там, по 10 тисяч гривень. Можна просто взяти і зробити таку основу. Ось у нас, дивіться, вона ось така вийшла. Бачите? Основа. Далі ми її пересипаємо в якусь тару і просто раз там в 40 хвилин, в 35, там, в 30 хвилин перемішувати в морозилці. Поставили в морозилку, дістали, перемішали. Опять поставили. І таким чином також вийде морозиво. Просто треба буде трошки піднапрягтись. І є ще третій спосіб. Це за допомогою, перше,
сухого льоду, температура мінус 80 градусів, або рідкого азоту. Сухий лід я замовив в інтернеті, привезли мені доставкою прямо мені додому. Стоїть 65 гривень зі Львова, будь ласка, замовляйте і робіть, хоч дуже багато морозива. Замовили, наприклад, ящик, зробили собі різних видів, заморозили і воно у вас стоїть. Все дуже просто. І так, що ми далі робимо з вами? Беремо ось такий рушничок, беремо наш сухий лід і пересипаємо сюди. Нам треба його подрібнити, для того, щоб максимально швидше можна було його взбити, перемішати і оці великі шматки не залишалися. Молоток забув на роботі, тому потрібні, як то кажуть, що є під рукою. В мене була ось така желізна ручка і потрібні чим є. Можна кастрюлею якоюсь. Ну, коротше кажучи, все, що є у вас тяжке під рукою. Так, якщо у вас вийшла хоча б ось така фракція, це вже добре. Тепер що ми робимо? Додаємо сухий лід, подрібнений, і починаємо перемішувати. Ось така, друзі, консистенція у нас вийшла. Бачите, яке воно ніжне, взбите і дуже смачне. Перекладаємо в тару і ставимо в морозильник на пару годин для стабілізації. Так, можна їсти. Ось таке, друзі, м'яке морозиво з сала у нас вийшло. Зараз будемо куштувати. Так, беремо ложку, змочуємо її водою. Ось так, бачите, легенько воно собі накатується, бо воно дуже м'яке і зроблено по правильній текстурі. Бачите? І перекладаємо креманочку до нашого морозива. Я вже тут 2 рази скуштував, зараз ще разочок. Дуже смачно. Це просто так смачно, що, подивіться, кулька улетіла, не знаю, отак. І все. Сало, солодкий смак, ті шкварки. Ну, коротше, якщо ви не спробуєте, то знайте, що життя не вдалося. Треба обов'язково це приготувати. Це дуже просто, дуже смачно. Готуйте. Пишіть коментарі, до речі, як вам, чи взагалі подобається така тема, і чи складно було його приготувати. Взагалі, як вам? Подивіться відео, які виб'ють тут. Підписуйтесь, ставте лайк. Дивіться мої відео, тому що ви їх стали дивитись менше, ніж мої розбори. Тому всіх обіймаю, всім гарного дня, па-па.